З нагоди Міжнародного дня захисту дітей 3 червня у бенкетному залі «Княжий двір» пройшов четвертий благодійний марафон «Діти Торонто – дітям-сиротам в Україні». Вже четвертий рік, у першу неділю червня, з нагоди Міжнародного дня захисту дітей у Торонто проходить благодійний марафон «Діти Торонто – дітям-сиротам в Україні», який об'єднує українську громаду Торонто та околиць на прекрасному заході милосердя, музики і добра для того, щоб подарувати частину свого серця діткам-сиротам в Україні. Ми щиро вітаємо вас всіх сьогодні тут у цьому залі на четвертому благодійному марафоні «Діти Торонто – дітям-сиротам в Україні». Організаторами сьогоднішнього марафону є Міжнародна організація українських громад «Четверта хвиля», «Help Us, Help the Children», театрально-музична студія імені Леоніда Олійника, літературно-артистичне товариство «Латка» та шкільна рада Конгресу українців Канади, відділ Торонто. Я хочу привітати всіх від капелана, отця Мітра та доктора Романа Паньківа, четвертої хвилі, поблагословити всіх нас на добру справу, яка нас єднає, робить кращими, і вона є благодатна в очах Божих, на славу Божу і для добра нашої держави України. Він дає нам кожному почуття самореалізації, тому що вміти допомогти іншим – це так само дуже велика, я би сказала, відповідальність. Це вміти донести те, що ти маєш в душі, до тих дітей, до тих сиріт, які є в Україні. And what's happening here today, and I want to commend Fadir Danilak and Barvinok and all the dancers, and it's wonderful as we celebrate the culture and heritage. But it's remembering those that are our most vulnerable citizens. And those are the children in Ukraine, be it orphans, those that have gone through a very difficult time. And to be able to provide them with things that we take for granted, but you know, with some toys and presents and money so that they can help have a better life. It is so very important. Ми сьогодні працюємо на Україну, але не лише це. Ми сьогодні бачимо, як можна різним організаціям об'єднатися, адже сьогодні, власне, 5 ключових організацій, які об'єдналися для організації цього свята. А від усіх вчителів шкільної ради, всіх наших українських шкіл, дорогі діти, я вам дуже дякую, що ви всі тут. Сьогодні вже четвертий рік поспіль ми проводимо щорічний марафон для дітей-сиріт в Україні.
завдяки українській громаді міста Торонто, взагалі, скажімо, Місісаги, ми проводимо цей захід, маємо багато учасників, маємо спонсорів і, звичайно, наша мета не лише надіслати гуманітарну допомогу для дітей в Україні, а прививати почуття співпереживання дітям в Канаді. Минулого року ми зібрали майже 2,5 тонни одягу, іграшок, шкільного приладдя. Ми надіслали на Луцьк меценати для солдата Руслан Теліпський, волонтерський рух, також на дитячі будинки в Харкові, в Сумах, в Тернополі, у Львові, в інших містах, також цільово, адресно на сім'ї загиблих воїнів АТО. Наша організація Open World Learning Society, яку я представляю, закупила сувеніри, ведмедики, різні блокноти, ручки з канадською символікою, просто щоб показати символічність від Канади для України. Став я підростати, в школу став ходить, став мені учитель таке говорить. My boys dance in Barvinok. I've got twin boys, yes, right. And I'm looking forward to seeing them. But it's always great to see all the different regions of Ukraine, yes. And you guys dance in Barvinok too? Yeah. Так. You dance with танцюєте з паном Фонсекою синами with his sons? Ні, ми танцювати у Metallica. Metallica. Це наша група. Metallica, Butterflies. Yeah, Butterflies. Оця подія, щоб люди, діти України і діти Канади разом стали, що ми друзі і всі разом можемо дружити. Mm-hmm. І я хочу подякувати пан Федір за він працю. Mm-hmm. І ми танцюємо о Metallica. Mm-hmm. Усе покликали до паю, а я собі у буяні моюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так пиясно молилась, чого так весело було, аж поня небо і село. Яхня серця веселилась, та сонце хіло, напекло, та не того сонце хіло, не того молилась, запекло. Почервоніло і лайся палило. Дітям в Україні завжди допомагали різні організації. Ми знаємо, що є і з Канади, і з різних країн світу. Але ідея те, щоб діти допомагали дітям, такої ідеї не було. І, власне, ми зібрали 4 організації, а ініціатива була нашої четвертої хвилі, для того, щоб об'єднати свої зусилля і створити такий марафон, де діти допомагають дітям. Діти танцюють, діти співають, діти вчаться ділитися своїми речами, іграшками, канцелярським приладдям і пересилати своїм ровесникам в Україні, які дуже цього потребують. Так, ми отримали листи подяки від діток, отримали фотографії, на Фейсбук нам багато написали дітей, дзвонили, були дзвінки, значить, навіть такі короткі, що щиро дякуємо, що це велика допомога. І ну, це дуже відрадно, що ми приклалися до цього, щоб допомогти дітям. За 4 години проведення марафону вдалося зібрати близько 2 тонн одягу, іграшок, шкільного приладдя та книжечок для сотень дітей і сиротинців зі всієї України.